Хмельницький міський пляж. Перша година дня. Відпочиваючих не надто багато. Більшість з них приймають сонячні ванни. Проте є і ті, хто таки вирішив купатися. Хмельничанин Василь – один із завзятих плавців. У Південному Бузі купається щороку, адже воду вважає цілющою. Це не Чорне море, ну, а річка вона, для нас це привілегія – віддихнути, окунутись. І за то спасибо, що є такий водойом. Раніше літали чайки, бо риба була, позадихала, що. А зараз немає, слава Богу, вроді би не видно. Такої ж думки дотримується і ця дівчина. В лабораторії там якусь кишкову палочку знайшли. Ну, не знаю. Я все одно буду купатись, купалась і все. Дітям водний релакс теж до вподоби. Щоправда, кажуть. Нормально, ну, немножко холодно. А от пан Анатолій тільки засмагає. У тутешню воду не йде принципово. Ані цьогоріч, ані раніше. Я ніколи не купаюсь тут. Я їжджу на Головчинці, там купаюсь. Представники санепідемслужби кажуть, у травні воду Південного Бугу іще не досліджували, а квітневі результати вже не актуальні. На останній пункт системи дати відбору, то всі цьому проміжку Південного Бугу, це Головчинський район, це старі селяни, в окремих місцях по бах показниках є, окремі хімічні показники не значно перевищені, але по бах показниках, в тому числі на території міського пляжу, перевищені є по бах, вода не відповідає. Це було дата 11 квітня місяця. Травневі проби води третьої за розміром ріки України санепідемслужба візьме найближчими днями, а про результати повідомить вже за тиждень. Нагадаємо, ситуація із викидами у Південний Буг повторюється з року в рік. Але цього разу все ускладнили два чинники. По-перше, спускання води у водосховищі біля парку імені Михайла Чекмана через ремонт набережної. По-друге, аномально сухий осінньо-зимовий період. Шкідливі речовини сконцентрувалися у водосховищі та спричинили процеси брудіння. Але спеціалісти кажуть, наразі спостерігається тенденція до самоочищення. Тож цілком ймовірно, що купатися у районі Хмельницького міського пляжу буде не лише приємно, а й безпечно. Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.